Це дуже чудова подія, яку ми дуже довго чекали, тому що у нас багато діток, які постраждали від військових подій. Сім'ї ВПО, багатодітні сім'ї до нас ось приходять. Мені діти як нікуди не ходять, не тільки школа, дом, але їм дуже цікаво тут. Ребенку понравилось, как бы ребенок видит заботу, ребенок немножко отвлечен, ребенок занят, это интересно. Ці люди піддаються кризовим подіям, і їм потрібно хоча б якийсь виплеск емоцій, поговорити з кимось. І саме такі центри, вони задіяні для того, щоб людина могла в будь-який момент, неважливо, це буде тривога, спокійний час чи обстріл, вона може прийти, тут будуть на постійній основі волонтери і переговорити. Це саме буде як перша психологічна допомога надаватися. Як бачите, тут два простори, які в майбутньому ми плануємо задіяти одночасно. Наприклад, тут будуть активні заходи для дітей, а ось там будуть рекреаційні або індукційні сесії для дорослих. Це те місто, де люди дуже постраждали внаслідок бойових дій і разом з тим приймають внутрішньо переміщених осіб з тих місць, де наразі ведуться бойові дії, дають їм прихисток. Ми, як Червоний Хрест, зобов'язані допомогти державі і зобов'язані допомогти тим людям, які знаходять свою оселю тут і зараз. Від себе особисто, від нашого міського голови Олександра Маркушина, я хочу побажати вам і вашій команді, ви наші партнери, ви нам дуже допомагаєте. Ваша організація, вона несе добро, вона несе турботу про людей. Ми раді, що ви завжди поруч, і ми сподіваємося, що наша співпраця, наше партнерство буде тільки покращуватися такими класними і необхідними заходами, які ви організовуєте, і такими центрами, які ви відкриваєте. Ми також завжди поруч. Дякую. Дякуємо. Так і буде. Далі буде і далі буде більше.